виділили 1 мільйон гривень на лікування мукачівців в закладах Національної академії медичних наук. Підтримали внесення змін до програми економічного та соціального розвитку. Сьогодні відбулося засідання Мукачівської міської ради. На порядку денному 70 питань. У залі присутні 24 місцеві обранці. Серед пріоритетних питань – підтримка захисників. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми матеріально-технічного забезпечення, поліпшення умов на внесення служби, організації виховного та навчального процесу військової частини А-1556 на 2024 рік. Дана програма була вже затверджена рішенням 46-ї сесії Мукачівської міської ради 8-го скликання від 28 березня поточного року, рішення номер 1606. Зміни передбачаються наступні. У заходах програми просять внести зміни командування військової частини щодо закупівлі боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби та інших матеріальних засобів. І по сумі програми просять додати 11 мільйонів 305 тисяч гривень. Загальний обсяг фінансування програми з урахуванням змін буде складати 25 мільйонів гривень. Депутатський корпус підтримав рішення про виплати грошових нагород. Щомісячні премії у розмірі 3 тисяч гривень отримуватимуть 20 кращих спортсменів Мукачівської громади. 35 спортсменів-переможців офіційних чемпіонатів України будуть отримувати по 20 тисяч гривень. Двом переможцям та призерам офіційних чемпіонатів Європи виплатять по 50 тисяч гривень. Та один призер чемпіонату світу отримує 100 тисяч гривень. Нагород чемпіона світу та чемпіонів Європи є наразі, коли подань ще у нас не було для цих видатків. Тобто обходимося спочатку теми асигнування, які були вами передбачені при формуванні цієї програми. Дане рішення пройшло профільну депутатську комісію, а також комісію з питань бюджету та регламенту. Також місцеві обранці затвердили утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу ЦНАПу із застосуванням мобільної валізи. З метою забезпечення доступності адміністративних послуг та підвищення якості обслуговування окремих категорій мешканців нашої громади, прошу затвердити проект рішення про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради. Зокрема, сьогодні на сесії надали дозвіл комунальному підприємству «Міськводоканал» Мукачівської міської ради на отримання кредиту. У формі невідновлювальної кредитної лінії для реалізації інвестиційного проєкту на придбання сонячних електростанцій. Рішення ухвалили з метою забезпечення безперебійного надання населенню та юридичним особам Мукачівської громади якісних послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в умовах відсутності електропостачання. Проект рішення про надання дозволу на отримання кредиту невідновлюваного на реалізацію проекту придбання сонячних електростанцій. Прошу підтримати даний проект рішення. Згідно рішення депутатського корпусу, вчителям та учням Мукачівської громади виплатять премії. Згідно з ним, учням-переможцям всеукраїнських олімпіад та конкурсів буде виділено з бюджету та виплачено 466 тисяч гривень на премії педпрацівникам, учні яких є переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, виділять 331,9 тисяч гривень з місцевого бюджету. Випускникам шкіл буде виплачено 611 тисяч гривень, а за високі результати НМТ передбачено виплати у розмірі 700 тисяч гривень.